Говоримо. Ми традиційно розпочинаємо у нашому Ютубі, на Ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». І в нас є гість, сьогодні він в студії з нами, це Остап Дроздов, блогер, так, письменник, телеведучий. Добрий вечір, Остапе. Доброго вечора, колеги. Як, Остапе, ви сприймаєте те, що фактично зараз частина України сидить без світла, і ви самі казали про те, що у вас вдома нема світла, і зараз ми читаємо ці заяви Російської Федерації, що так, вони не приховують, таким чином, з цими ударами по Україні, вони схиляють нас до перемовин. Ну, це така ціна цієї визвольної боротьби, і до неї взагалі-то треба було бути готовим всім. І для когось, якщо зима підкралась непомітно, то мені дуже прикро за таких людей, які далі думають, що можна в комфорті перекомфортитись найважливішу взагалі в історії українства фазу і в цій війні, зокрема. Тому, я думаю, цим не злякаєш тих, хто розуміє якісь процеси, їхню важливість, їхню цінність, а всі інші, в принципі, зараз ми їх до уваги не беремо, тому що до них ми і не мовимо. І насправді цей холодомор, який буде безумовно, і це і навіть неприховувана ціль цієї сусідньої терористичної агресивної недодержави, він є абсолютно реальною, реальним прогнозом, і до цього треба бути просто морально готовим і собі скласти просто цю ціну, тому що це є плата за дуже багато речей, якими ми, можливо, не дорожили до того. А зараз доведеться трошки зрозуміти, що якби ми вчасно будували те, що збудували наші сусіди за 70 кілометрів звідси, наприклад, та сама Польща, чи Угорщина, чи Чехія, чи будь-яка інша держава наша сусідня, то в нас би зараз не було би такого передпорогового стану майже в середньовічні часи, без світла, без елементарних благ цивілізації. Тому це є до певної міри навіть з якоїсь такої філософської точки зору для мене якась така невідворотна розплата за нашу сплячість і симуляцію державотворення не цього 22-го року, це лише просто квінтесенція, а всіх 30 років, коли ми замість того, щоб будувати сильну державу, яка би не була грайливою до Росії і не була би продовженням руського міра, а ми такими були включно до 14-го року, якщо просто визнаємо це по факту. На своїй собі 8 років тому ще був на троні, перепрошую, двічі суджений зек з проросійськими поглядами, з поглядами проти НАТО, проти Європи, а Росія – стратегічний партнер. Тому це є велика розплата, і колись треба її, цю ціну платити. Це випало на наше покоління. Виплатимо і підемо далі. Я от нещодавно дізнався цікавий факт, що коли розвалювався Радянський Союз, уже Москва вдавалася до схожого енергетичного шантажу саме країн Балтії. Угу. Вони також їм обмежили постачання газу, нафти, потім і продуктів. І це там також вони пережили цілу зиму, насправді, там 15 місяців цей визвольний процес тривав. Що би ви сказали тим людям, які от зараз сидять і десь, можливо, розчаровуються і а я думаю, що такі справді, можливо, це меншість, але такі є, які думають, давайте дійсно, хай би вже були якісь перемовини, але щоб ми всі зі світлом сиділи. От як їхню психологію можна поміняти? Що їм треба думати? Ніяк, тому що вони є до певної міри заручниками своїх власних інфантильних, дуже дитячих, наївних уявлень про світ. І якраз, мені здається, на це і на них тисне якраз ворог, тому що це той внутрішній такий чинник, реагент, який буде реагувати на дискомфорт. І повірте, для людей, які все ж таки ідеологічно прошитіші, це не так драматично виглядає, як для когось. Я просто знаю теж таких людей, які, розумієте, дуже розчаровані, що от в спортзалах виключається раптом світло, або воно чмоболот не сидить в сауні, розумієте, і в найцікавішому місці, коли вже все пропотіло тіло, тоді раптом світла не стало, і вони тоді клянуть все, тому що їм бачити дискомфорт. Ну, таким людям треба просто порадити
частіше ходити в сауну, щоб там і з них вийшли залишки їхнього розуму. Я не маю тут ніяких порад. Ну, насправді, відсоток тих, хто попливе, буде, і ми повинні до цього бути готові. На це, зрештою, ворог і розраховує. На те, що всередині суспільства, всередині жертв, буде частина, яка скаже, ну це так не може бути, і давайте що-то робити. Але мені здається, не їхня кількість важлива. Важливіша просто кількість того хребта, якого в відсотковому відношенні завжди від ваги тіла меншість, але якраз на ньому тримається все то м'ясо. І наше кокеразничне м'ясо, які, розумієте, любить манікюрчики, любить спа-салончики, любить фітнесики, любить далі, ніби ні в чому не бувало. І повірте, таких людей дуже багато. Ми по собі, ну, не треба по собі судити. Ну, то воно просто м'ясо, яке наросте на той хребет, головне, щоб він був. Нам треба намивати ту твердь. А жижа, вона була, є і буде, вона на той жижа, що вона буде йти за твердішим. І ми маємо працювати на те твердіше, яке на собі витягне і цей холодомор, і цю зиму, і ще не одне. Я не знаю, чи ви дивилися вчора зустріч президента Володимира Зеленського з медійниками, з окремими представниками телебачення. Та на свою голову подивився. Та, я люблю дивитися, аналізувати рівень нарцисизму. Це в мене нове тепер захоплення останніх місяців. Угу. Це аналізувати рівень самозабутнього нарцисизму. Ну, ми не будемо критикувати Володимира Зеленського. А чого? Ну, нарциси? Ви можете, а ми не чекайте, будемо, нарциси – це є такі, ну, квітки. Є квіти. Ну, що то? Що мене то погані квітки? Мене насправді вразило оце його пояснення про те, ну, чому людям не сказали наперед, що буде ось таке вторгнення, якщо він знав. І Володимир Зеленський сказав про те, що якби ми всі виїхали з України, то, ну, фактично захищати державу не було би кому, залишилась би земля. І, ну, це насправді такі складні слова, але в тому щось є. І це зараз, от, знаєте, до цієї кризи, в якій ми перебуваємо, те, про що ви кажете, що фактично, ну, на цьому кістяку, і цей кістяк, йому доведеться перетерпіти, перемовчати, власне, те, що ви, Наталка, говорите, це давня тема. А чи сказали, а чи попередили. І насправді я далі, ну, тримаючи себе в руках в лексиці, та, де слово «нарцис» має не таке вже й образливе значення, я далі лишаюся при своїй думці, що ці дуже недалекі і випадкові люди в множині судять по собі просто. Такої невіри в свій народ я би не дозволяв. Якраз тоді, коли ми бачимо вершинні зразки і героїзму, і самоорганізації, і жертовності, і це, і на цьому тлі дуже, ну, так маргінально, плінтусно виглядають припущення, що, мовляв, я не сказав тому, що всі ви прозбігалися. Ну, а на що це казати? У нас взагалі, чесно кажучи, культом героїзму громадянського є, бо не втік. Ну, тобто позиція «я тут» уже подається як майже геройський чин. Ну, мені дуже прикро, що це є стелею уявлень про громадянську відповідальність людей. Мені здається, що якраз не закритими кордонами міряється готовність захищати свою державу, а, власне, добровольчеством. І ми прекрасно пам'ятаємо перші дні війни, коли в нас був перенабір охочих в раза три або й п'ять. Тому в таких умовах говорити заднім числом, що всі би розбігалися, це, напевно, він мав на увазі депутатів, яких 23-го числа насильно під страхом конфіскації всіх активів вернули в телефонному порядку, і половина з фракцій – це, власне, були «Слуги народу». Можливо, вони судять по батальйону «Монако», а в нас ще є батальйон «Венеція», в нас ще є батальйон «Мілан». На нас ще є батальйон країни Бенілюксу. Прекрасні, гарні країни. Тому, якщо по тому судити, а в їхніх колах це є мірилом.
от в їхніх колах залишитися тут, це вже є остаточним твоїм доказом патріотизму. Ну, це, мені здається, пігмейське розуміння і себе, і часу, і виклику, і просто свого власного народу. Тому на мене це враження абсолютно ніякого не справляє. Абсолютно. От я говорю лише за себе. Коли мене запитали, я відповів. Ну, я просто лише до того, що ті, хто лишився тут після 23 лютого, ті мусять бути готові, що зима буде важкою, і нам її треба пережити. Хто може кудись ще поїхати, хто може вивезти дітей десь в безпечніше, в тепліше місце, це теж нормально. Тому всі повинні думати, звичайно, що перш за все про свою безпеку. А ті, хто залишаються, повинні готуватися до важких умов. Ну, бо інакше доведеться йти на ті умови, які вони пропонують, і що вони хочуть. Якщо говорити про логіку цього тижня, то після кількох, ну, напевно, все-таки, можливо, навіть місяців таких публічних принижень, яких зазнавали Збройні Сили Російської Федерації на території України, та й загалом Російська Федерація, кульмінацією чого стало відвоювання, і це важливий термін, не здавання, а відвоювання Херсону Збройними Силами України. Цього тижня під час саміту J-19, так ми його називаємо в Україні, от просто під час цього саміту відбувається масований ракетний напад Путіна на Україну. Можливо, наймасованіший за час війни. Ракети потрапляють на територію Польщі в той момент, коли всі лідери цивілізованого, в тому числі світу, знаходяться, ну, вони знаходяться по дзвінку, можуть зібратися, зрештою вони і зібралися. Як ви гадаєте, про що свідчить події цього тижня і чи вдалося цього тижня, можливо, Путіну навіть, ну, складне задам запитання, але таки задам, зробити якийсь хід цій шаховій партії, який плюс-мінус можна вважати таким, який змусив насторожитися західних партнерів? Ну, я би міг точно вам відповісти, якби я знав, і ви знали, і загалом все суспільство знало би, на що воно насправді заслуговує знати, що Росія пропонує. Записки Банкова від Кремля отримує регулярно. Через посередників, через Ердогана, через Гвінея-Бісау, через бозна-що. Тому завжди цікаво було би знати мотивацію рішень, зокрема, української влади, знаючи, що неприйнятного є в пропозиціях ворога. Це тоді просто дає повну картину. Бо ми завжди, знаєте, реагуємо на ту другу частину дійства, а кулуарного того перед розігріву, того, що передувало, ми насправді не знаємо і лише можемо заднім числом там щось догадуватись і так далі. Безумовно, така категорична позиція України стосовно перемовин для мене, я не нав'язую свою думку, я лише нею ділюся, для мене є наслідком не принциповості і послідовності, тому що я нагадаю, що до квітня місяця варіант перемовин був прийнятним для України. І, зрештою, були навіть спроби таких перемовин на території Білорусі, в Стамбулі і так далі. Тому до квітня місяця сама тема перемовин була українською темою, як не крути. Просто неприйнятність позицій і стартових позицій Росії, звичайно, тоді тобі відкривають шлях до великого твого категоризму і так далі. Це не тому, що така послідовність, а тому, що несприйнятні позиції. Я так це пояснюю. Які ми можемо згадувати? Це визнання анексій, це визнання російського Криму, це устаканення лінії фронту по теперішній лінії, що означає фактично втрату тих анексованих тимчасових окупованих територій. Тому от я насправді цей категоризм цим пояснюю. І оце G20, яке, ну, в принципі, добре перехрещене на G19, бо, ну, Росія є членом цього клубу, але найбільш таким неадекватним з них. Він для мене був, оцей форум в Балі, був такою останньою спробою цивілізованого світу цивілізовано якось розрулити все те, що для них є проблемою, безумовно. Так, для нас трагедією, для них проблемою в центрі Європи. І так не сталося. Якраз через, я мушу це сказати, через абсолютну абсурдність саме російських позицій. Вони далі наполягають на анексіях, я так зрозумів, інакше не можна нічим пояснити різку позицію всіх інших.
І тому тема перемовин не дають є закритою, починаючи з вівторка цього тижня. Тема перемовин є закритою. Після відеовиступу українського президента для мене ця тема є закритою. Оголошено фактично варіант до кінця. Це прямо не було сказано, але я зрозумів, що з цих слів, я так зрозумів, тобто що, власне, до кінця, що так, Україна битися. Вибрала позицію до кінця без компромісів. Це, якби, ну, знову ж таки, це може ще мінятися під кутом різних форс-мажорних обставин і холодоморів і так далі. Але мені дається оцей ракетний, масований, такий обсесивний, такий пристрасний обстріл якраз вівторок, одразу після відеовиступу України на Балі. Це якраз і є свідченням того, що орки прийняли цей виклик. І фактично ця наступна фаза після Балі для мене означає фазою довготривалої війни, де пошук компромісів є вже неможливим або можливим лише у випадку якихось форс-мажорних надзвичайних обставин. От які вони, нехай собі просто люди самі фантазують, я більше це пов'язую з успіхами Збройних сил України, а не з готовністю там другої сторони капітулювати там раптом чи відступатися від чого. Ми цього не знаємо, і я тут просто мушу сказати, що я думаю, що такі рішення йти до кінця повинні все ж таки за собою тягнути повну гарантію західної спільноти іти з нами до кінця теж. І ми можемо іти до кінця, і варіант іти до кінця – це лише парний варіант, коли ми можемо йти до кінця з Заходом. Без нього сказати йти до кінця – це добрий, гарно звучить, викликає овації, але ціна такого варіанту має бути все ж таки політично бути дуже зрілою. Я думаю, що я сподіваюся, що варіант йти до кінця поділяється Заходом теж, і вони перебудуються з варіанту перемовин в різних формах компромісних на варіант йти до кінця. Ось це якраз є, мені здається, зараз, ну, взагалі квінтесенція всієї війни. Чи Захід теж готовий йти до кінця, як і ми? Без їхньої зброї, без їхньої допомоги нам точно буде складно. Реакція світу на ракети, які впали в Польщі. Всі відразу в соцмережах українських почали писати про НАТО, про п'яту статтю НАТО, що, мовляв, давайте зараз ми побачимо, чи відреагує НАТО. Тобто такий був, знаєте, дух такого теж навіть надмірного піднесення, тому що ті, хто там відкрили цю статтю, почали її читати, аналізувати, що зробили ви, зокрема, і почали про це писати в Фейсбуці, що це, ну, підстав повірити в те, що ця стаття запрацює і що НАТО відреагує, дуже є мало, а навіть зовсім нема. Але все ж, от їхня реакція з того, що вони говорили, з того, що ви чули, для вас це було чимось несподіваним? Ну, я, коли це все сталося, ну, як сказати, я, в принципі, за максимальний двіж. Ну, може, це так дуже так якось балагурно і цинічно прозвучить, але я за максимальний двіж, тобто за розширення всіх фронтів навколо Росії. Я давно цього чекав, коли звір є ось в такому ураженому стані, та сам Бог велів його кусати з усіх боків. Кусайте з боку Курил, кусайте з боку Абхазії, кусайте з боку Грузії, кусайте з усіх боків, де Росія натворила ділов, і де вона повинна отримати піддих. Ну, і назвіть так само це спеціальною військовою операцією з умиротворення. Можна назвати це, якщо було би бажання, ну ми розуміємо. Та тому ми завжди будемо незадоволені отою недотисканням і так далі. Просто ми не розуміємо цю ситуацію ширше. Я би міг зараз включити циніка, що я деколи собі дозволяю робити, і це звучить не впопад загальними якимись трендами. Тому зараз я так, ну, трошки це згорну і просто прийду до ситуації, що вся ця історія з ракетою для мене взагалі це більше схоже на таку, знову ж таки, ту ІПСО, таку психологічну інформаційну операцію оркостану, з розганяння, з стимуляції антизахідної і антинатівської риторики. Бо якраз на це дуже ведуться незадоволені українці от якоюсь там пасивністю Заходу і так далі. Я просто тут, ну, єдине, що я можу
просто попросити людей, це просто не вестися. І на догоду ворогові собі прикусити свої язички, стулити свої прекрасні, чудові бузі і собі нарешті нагадати, що хто хотів захиститися від російського імперіалізму, той зробив це ще 300 років тому, вступивши в ЄС і в НАТО, як інші країни. А хто хотів тут будувати русський мір, брати дешевий русський газ, в Крим заводити Чорноморський флот, голосувати за Бойків, Шаріїв і Медведчуків і за Януковичів, то, перепрошую, тепер трошки, от, трошки, знаєте, оці свої крила згорнути і подивитися на Захід, як на єдиного і невід'ємного нашого союзника, без допомоги якого, це вже 100 раз треба говорити, не знаю, тисячний і мільйонний, без допомоги якого будь-який елементарний спротив, опір України був би неможливий. Тому я не розумію, навіщо зараз в унісон з Сіманяншими, Соловйовими та з іншими тими медіа-пропагандонами Російської Федерації говорити те саме. Що НАТО погоне, що НАТО всралося, що Захід такий гнилий і так далі, і так далі. Слухайте, ну давайте, може, ми взагалі всю лексику російських пропагандонів зараз в Україні будемо поширювати і тішитися, які ми тут великі круті перці. Я не розумію такої позиції. Я вважаю, що має бути стримана абсолютно нормальна, адекватна позиція. І ми повинні розуміти, що поки ситуація є такою, якою є, допоки Збройні Сили України показують, і ми цим пишаємось на весь світ, прекрасні успіхи, успіхи збройного спротиву, то з чого би мало НАТО вступати в Третю світову війну за не члена НАТО? Тому давайте трошки геополітично розширимо свій світогляд і з того ура якогось примітивного, наївного, якогось тої риторики, ну все ж таки підніматися на рівень якогось компетентного аналізу і бачити це значно ширше. Я не побачив там ні статті 5, ні статті 6, ні статті 4 ніяких. Це є розгонка, і вони з цим зробили це добре. Розігнали антинатівську, антизахідну риторику. Всі, знаєте, сидять, перепрошую, на повній залежності від Заходу. 60-70% бюджету становлять західні вливання. І всі такі груди, знаєте, надули. І який Захід поганий? Якщо ви відмінусуєте допомогу Заходу, то що? З тою, з дорожньою технікою би боронили свої міста? Ну, та давайте трохи якісь відповідальність включати і розуміти, що на догоду ворогу не можна включатися в цю риторику. Тому що вона, перше, є несправедлива. По-друге, наші претензії до НАТО дуже часто мають бути претензії до самих себе. Тому що вони з доброї своєї волі нам допомагають і безпрецедентно допомагають, як би це хто не критикував. Тому я тут трошки би, можливо, я занадто гостро говорю в цей момент, але трошки так зредукувати оті свої, знаєте, невеликі ці. Ну, я дивлюся на риторику навіть зараз України. Та? Ну, я вам хочу сказати, що це я не знаю, хто це радить, таку риторику обрати. Я думаю, що це є повний ідіотизм зараз. Ставити під сумнів заяви Байдена, заяви G7. Хто ви взагалі такі, щоб це робити, будучи в повній залежності від тої солідарної підтримки? Треба мати мозги. Ну, це ж відповідальні справи. А тепер виглядає так, що, знаєте, всі говорять одне, Польща говорить друге, і от і лише Україна, яка все ж таки, ну, перебуває в альянсі з тими союзниками, собі дозволяє, знаєте, розмахувати руками. Це виглядає некоректно, це виглядає нерозумно, недалекоглядно і якось неподержавницьки. Я цього не сприймаю. Можливо, не сподобається моя думка комусь, ну, Thank you.